Данський каскар Ганс Крістіан Андерсен, який написав цю казку, був диваком і поетом. І все життя залишався щиросердною дитиною. Андерсен був співцем бідняків, хоча й королі вважали за честь потиснути його суперляву. Поезія живить народне серце, так само, як міріади молодих крапель насичують повітря Данії. Тому кажуть, ніде немає таких яскравих веселок, як там. Тож нехай ті райдові і надалі. Він дуже пишався своєю вигадкою.
Thank you.
вікном ніби промайнула велика біла птаха. Хлопчик став на стілець і зазирнув на двір. Крізь маленьке вічко, де розтала крига, за вікном літали сніжинки, і одна з них, найбільша, впала на краєчок ящика з квітами. Вмить ця крижинка почала рости, і на очах перетворилася у закутану білий серпанок жінку. Вона була така прекрасна, уся зі сліпучої скристої крилі. Її очі блищали, як світло. Проте не було у них ані лайності, ані тепла. Вона помахала хлопчику рукою. Кай злякався і скочив зі стільця. Ой! Раптом вибив хлопчик. Мене вольнуло серце. І щось потрапило в руку. Дівчинка охопила його руками за шию. Кай почав кліпати, але воно нічого не було. Яворського дзеркала Троя, у якому все спотворювалося. Бідолашний Кай, скалка потрапила йому в око і в серце. Він вже минув, але скалка залишилася. Чого ти побачиш? Сердито запитав Кай, яка ти зараз негарна. Тобі зовсім не боляче. Раптом боявся він. Проявно точим черва, ця зовсім приватна. Він вже в ловящих поводів. І вам проявний дух. Каю, що ти робиш? Зайпнула Герда. А Кай зривав ще одну крінку і втікли дівчину. Відтоді Кая ніби підмінили. Він перестав читати книжки, сперечався з бабусею і передражнював тепер навіть маленьку Герду, яка любила його усією душею. Одного разу Каю дозволили кататися зі старшими хлопчиками на великому майдані. Там найсміливіші прив'язували свої санчата до великих санок, запряжених кіньми, і було весело. Аж раптом на майдан виїхали великі білі сани. Кай швиденько встиг прив'язати до них свої сальчата, і сани помчалися швидше і швидше. Раптом сніг повалив стіною і зробилося дуже темно. Кай вже намагався скинути молоток з сани, та нічого не виходило. Хлопчик голосно закричав, його ніхто не почув, Кай увесь тремтів, а сніг все йшов і йшов. Бабусю і для усіх.
Їхні санчата летіли над землею, над озерами, над морями. Під ними кружали голові вітри, а над ними блищав великий і ясний місяць. А що ж трапилося з маленькою Гертою? Коли Трайдер повернувся, ніхто не міг дати відповіді, де він крутився. Багато сліз було пролито за ним. Довго і гірко плакала Герта. Вона страшенно сумувала. Нарешті вирішили, що хлопчик потонув у річці, що протікала поруч. О, як нестерпно довго тяглися зумовні. Прийшла весна з теплим сонячним промінням. «Я взую свої нові червоні черевички, – сказала Герда, – і піду до річки спитати про Кая. Це правда, що ти взяла мого маленького друга? Я подарую тобі мої нові черевички, якщо ти віддаси його назад». І дівчинці здалося, що хвилі якось дивно кивають їй. Тоді вона зняла черевички, найдорожчу річ, яка в неї була, і кинула їх у річку. Хвиля гойднула черевички і прибила до берега. Ріка не могла, очевидь, забрати у дівчинки її найдорожчу річ, бо не могла повернути їй Кая. Тоді дівчинка подумала, що кинула черевички недостатньо далеко. Вона стала на чмове чому поруч і кинула черевички щодалі. Чоловік був не прив'язаний і поплив собі між кущами. «Ой, може він несе мене до Кая?» – подумала Герта і стала молотитися деревами на березі, що пропливали повз. Thank you.
коли дівчинка збагнула, що вже настала осінь, вона знову зібралася в дорогу на пошуки свого названого братика. Листя на деревах пожовкло і почало впасти на землю. Все навколо почорніло, знову почалися дощі. А дівчинка все йшла і йшла світом, шукаючи рая. Я піднесла лапу до самого обличчя
Наступного дня Герда відмовилася погостювати у принцеси, бо дуже поспішала на пошуки Кая. Тоді її одягли з голови до ніг в оксамит та шов, посадили у карету, наповнену солодощами, і побажали щасливої дороги. Вона довго їхала темною саме, а її золота карета світилася, як ліхтар. Тому на карету і напали розбійники. Серед них була маленька розбійниця, донька отаманші, яка забрала Герду до себе, щоб гратися з нею. Та наша дівчинка розповіла і їй свою сумну історію. У кутку на жердині сиділа сотня голубів. Раптом заговорили голуби. Ми бачили Кая, біла курка. Несла на спині його санчата, а він сидів у санях снігової королеви. Кур-кур! Вона поїхала, напевне, в Лапландію. Спитаю північного оленя. Так, там вічний снігий крига промов олені. Там моя батьківщина, снігова королева, має на свій палац. Тож слухай, сказала їм маленька розбійниця, вже сама витираючи сльози після розповіді Герди. Я відпущу тебе, а за це ти мусиш довести цю дівчинку до палацу снігової королеви. І північний олень зірвався як цихо. Відрихнувала її сніг, та дівчинка показала молитву
ніби захотіли спати. Дівчинка увійшла до величезної зали і одразу побачила Каю. «Каю, мій любий Каю!» – закричала вона. «Нарешті я тебе знайшла!» – і кинулася йому на шию. Та Кай сидів непорушний і холодний. Тоді Герда заплакала, і її гарячі сльози впали йому на груди. Вони пронизали його до самого серця і розтопили крижану скалку чарівного дзеркала. Кай глянув на Герду, раптом сам зридав і плакав так довго, що скалка дзеркала троля випекла з його ока разом зі слізьми. І тоді він впізнав Герду. «Герда, моя люба Герда, де ж ти була так довго? І де був я сам?» Дівчинка засміялася і поцілувала Кая. «І що ви його знову до цього сміялися?» Вона поцілувала йому в очі, і вони захищали. Я вони за цей час виросли.